Безпритомне тіло людини виявили хлопець із дівчиною у селі Трубуці Костопільського району близько 5-ї ранку. Чоловік лежав на березі ставку. Спершу молоді подумали, що той спить, втім, коли перевернули, жахнулися. Його тіло було закривавлене. Відразу викликали швидку. Лікарі і констатували смерть. Тоді про загибель чоловіка повідомили правоохоронців. На місці події було встановлено, що тілесні ушкодження, отримані 55-річним Володимиром, можуть належати до таких, що нанесені в результаті дорожньо-транспортної пригоди. Це пізніше було підтверджено судово-медичною експертизою. Загиблим виявився 55-річний тамтешній мешканець Володимир. Чоловік працював сторожем місцевих приватних водойм. Неподалік них і жив у невеликому облаштованому під помешкання вагончику. Володимир не мав ні дружини, ні дітей. Експертиза встановила, чоловік загинув через наїзд важкого автомобіля. У нього численні переломи, серйозні ушкодження внутрішніх органів. Уже за декілька годин правоохоронці відшукали водія втікача. Це житель цього ж села Трубиці, ще близько 11-ї вечора 29-річний водій вантажівки ЗІЛ, рухаючись ґрунтовою дорогою, наїхав заднім правим колесом в області грудної клітки та голови на потерпілого Володимира. За частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України порушено кримінальну справу. У міліції встановили, чоловік знаходився у лежачому положенні у стані алкогольного сп'яніння. За фактом ДТП ведеться слідство. Катерина Ярова, випуск новин.